Народний фронт точно не голосуватиме за жодні обмеження прав журналістів. Це рішення нашої фракції, ми неодноразово це говорили. Роботу справжніх журналістів з медіа різноманітних, різної форми власності з різних країн, безумовно, має бути забезпечено. Якщо для цього треба додатково зробити прес-центр, треба додатково зробити прес-центр. Але це жодним чином не може обмежувати їхній доступ в кулуари до депутатів чи до спілкування з політиками. А ті, хто під виглядом журналістів заважає роботі депутатів, не мали такого доступу. І я це абсолютно підтримую. Але це жодним чином не стосується обмеження прав журналістів. Бо коли приходить людина з посвідченням тумбаюмбівської газети «Слава патріотам», а насправді ходить незрозуміло як вбрана і заважає журналістам брати інтерв'ю, то я думаю, і журналісти, і депутати будуть проти того, щоб доступ для таких людей був відкритий. І ми над цим працюємо. Але доступ для журналістів не буде обмежуватись, може хіба що збільшуватись. Бо якщо створити прес-центр, як я розумію, він повинен допомагати і сприяти роботі журналістів, але не бути замінником роботі в кулуарах.